Вітаємо вас на каналі Deep State. З вами Ольга, і сьогодні ми поговоримо про наслідки окупації для Криму та причини проблем із водопостачанням. Через 6 років після анексії Криму Росією півострів зіткнувся з новою загрозою – браком води. Україна відрізала доступ до Дніпра, і за останні роки водопостачання в Криму впало настільки, що великі міста півострова задля економії води різко обмежують споживання. І надалі очікується введення ще більших обмежень. Ситуація настільки складна, що 2020 рік вважається найсухішим в історії Криму. Засуха шкодить сільському господарству, містам, а також перешкоджає використанню військової інфраструктури. У цій грізну льовою сумою Росія зробить все, що потрібно, щоб відстояти свої інтереси. Тому якщо у 21 столітті відбуватимуться війни за воду, вони можуть початися саме з Криму. Кримський півострів – головний приз Чорного моря. Це дуже важлива територія, якщо говорити про перспективу застосування сили в регіоні. Той, хто контролює Крим, отримує можливість впливати на події далеко за межами кордонів своєї країни. Не дивно, що Кримський півострів був точкою закріплення для минулих імперій. Скіфи, греки, римляни, слов'яни, монголо-татари, турки та козаки – усі вони в певні моменти історії претендували на півострів. Росія отримала контроль над Кримом у 1783 році, і він миттєво став її воротами у світову економіку. Контроль над Кримським півостровом забезпечував безпеку Чорноморського узбережжя і кавказьких територій Росії. Він також обмежував гнучкі можливості Османської імперії і вніс свій внесок в її розпад. Пізніше, в радянську епоху, Крим був переданий у СССР, і коли Радянський Союз розпався, вона успадкувала цей регіон. Проте територіальна цілісність та недоторканність України виявилися тимчасовими і тривали по 2014 рік. Крим був занадто цінним, щоб Кремль дозволив собі залишити його за межами своїх інтересів. Росія хотіла повернути його, навіть якщо це призвело б до ризику отримати жорстку економічну та дипломатичну відповідь. Тому у 2014 році Путін підписав закон про анексію Криму Російською Федерацією. Проте це рішення не було законним, і велика частина міжнародного співтовариства визнає Крим частиною України. Та незважаючи на незаконність та, можливо, негативну реакцію міжнародного суспільства, Росія привели в Крим беззаперечні геополітичні умови. У Севастополі, найбільшому місті півострова, не тільки проживала значна частина російського населення, але й знаходився російський Чорноморський флот. Без Севастополя Росія була б не здатна проводити закордонні військові операції, такі як у Сирії, Лівії та інших. Більш того, військова інфраструктура в Севастополі і його околицях надавала Росії обмежені можливості та заборону доступу у весь регіон. Подібно до стародавніх фортець, дислокація російських військових в Криму не дозволяє противнику зайняти або перетнути сухопутну територію та убезпечує повітряний простір над півостровом і поблизу нього, захищаючи більш уразливі частини Росії. Тому Кримський півострів є ключовим для захисту територіальної цілісності Росії. Ці міркування безпеки, незважаючи на всі ризики, були головним мотивуючим фактором для Росії в питанні анексії Криму. Але через 6 років після цієї події стан речей змінився. Адже Росії довелося керувати Кримом і забезпечувати його 2 мільйони жителів усіма послугами та інфраструктурою. Однак, оскільки півострів не є безпосередньо з'єднаний з материковою частиною країни, початковою метою була підтримка існуючої української інфраструктури. Лінії електропередачі, систем розподілу енергії тощо. Але Київ мав власну позицію і відрізав півострів від своєї інфраструктури. Щоб компенсувати цю нестачу, Росія проклала нові кабелі по Азовському морю і забезпечила Крим новими джерелами енергіями і засобами зв'язку. Також над Керченською протокою був зведений новий міст, який зробив можливим автомобільне і залізничне сполучення між Кримським півостровом та рештою Росії. Нова інфраструктура стала доказом пильної уваги Росії до Криму, але існувала потреба, яку Росія не могла забезпечити навіть за стільки років – вода. Власні кримські джерела води можуть задовольнити лише на 15%. Інші ж 85% надходили через Північно-Кримський канал, який знаходиться на території України. Цей канал бере воду з Дніпра
і щорічно по ньому перекачувалось в Крим близько мільярда кубічних метрів води. Сам же Дніпро бере витік у Смоленській області Росії. Тому з правової точки зору це міжнародна транскордонна річка. Протяжність її російської частини становить майже 485 кілометрів. Ще 700 кілометрів річки протікають в Білорусі. І 1095 кілометрів Дніпра знаходиться на території України. Її басейн займає площу близько 500 тисяч квадратних кілометрів, що робить його одним із найбільших водозбірних басейнів Європи. Після анексії Криму Росією Київ призупинив потік води з Дніпра. Це був один з аргументів України в її протистоянні проти Росії. Спершу, у 2014 році, Україна перекрила шлюзи і перегородила канал за допомогою мішків з піском. Через 3 роки гребля стала постійною і була зроблена з бетону. Політики з Москви провели кілька етапів переговорів, намагаючись переконати своїх київських колег відновити роботу каналу, заявляючи, що дії України були незаконні та негуманні. При цьому з боку Росії не надто чесно говорити про міжнародне право після анексії частини території іншої держави. Так чи інакше, Україна не піддалась. І цей політичний глухий кут породив для Криму засуху. На сьогоднішній день у забезпеченні себе прісною водою півострів покладається тільки на випадання опадів, тобто на те, що він не може контролювати. Проте через зміни клімату рівень випадання опадів у Криму за останні роки істотно знизився. І з початку минулого року місцеві резервуари води спорожніли на 1/3, і 2020 рік став найбільш посушливим з початку ведення записів про рівень випадання опадів близько 150 років тому. Результат цієї посухи має великий вплив. Близько 70% півострова відчувають сильну нестачу води. Ситуація особливо складна на півночі та сході півострову, тому люди вже переселяються з безводних територій. Цікаво те, що за заявами Росії, станом на 2020 рік населення Криму майже подвоїлось. Більшість цього просто сталося через міграцію росіян. Велика присутність людей сприяє закріпленню російського контролю над Кримом. Але вона також подвоїла потребу у водних ресурсах. Нещодавно збудовані об'єкти та нова інфраструктура, а також мігранти з Росії створили серйозне навантаження на водозабезпечення. Дефіцит води ріс паралельно зі збільшенням населення. Візьмемо в якості прикладу сільське господарство. У кращі часи Радянського Союзу на півострові оброблялося близько 400 тисяч гектарів землі. У 2013 році, після багатьох років неправильного розпорядження водою, площа оброблюваних земель знизилась до 140 тисяч гектарів. Це число зменшилось до скромних 17 тисяч гектарів, коли Росія отримала контроль над Кримом у 2014 році. Виходячи із цих даних, сільськогосподарський сектор Криму зменшився у 8 разів з моменту анексії Росією та у 23 рази у порівнянні з найбільшим показником з радянських часів. Незважаючи на те, що Крим переважно страждає від нестачі води протягом останніх років, але володіння півостровом Росією виявилося переломним моментом. Як результат зникнення сільського господарства, місцеві фермери були змушені припинити вирощування деяких культур, таких як рис та сові боби, адже вони споживають багато води. Російське керівництво називає це адаптацією до навколишнього середовища. Проте в кращому випадку це ознака занепаду. Щоб змінити такий стан справ, Москва розробила план із запобігання Криму подальшої посухи. Кінцевий термін його реалізації намічений на 2024 рік. До цього часу Росія планує побудувати нові дамби, нові станції з опріснення води і пробурити нові свердловини для видобутку підземних вод. Вона також має намір побудувати нові водопроводи і з'єднати Крим із Доном та Кубанню. Існує навіть плани з використання літаків для штучного збільшення кількості опадів, але це лише тимчасове рішення. Невідомо, яка кінцева вартість цього проєкту, але Росія вже виділила на його реалізацію щонайменше 650 мільйонів доларів. Проблемою для Росії є те, що міжнародне співтовариство визнає Крим частиною України, і незаконна присутність Росії на півострові вважається окупацією. Це означає, що виконання будь-якого проєкту в Криму може бути передано тільки російським компаніям. Але Росія володіє не найкращим сучасними технологіями. Наприклад, Росія ніколи не спеціалізувалася на технологіях опріснення води, бо нестача води – це незнайоме їй явище.
Спорудження заводів для опріснення вимагає участі міжнародних партнерів, але це викликає складнощі, оскільки жодна компанія не стане ризикувати мати справи в Криму. Цей правовий аспект будівництва водної інфраструктури в Криму є однією з найскладніших проблем з урахуванням сказаного. Тому, якщо цей план по забезпеченню Криму водою не спрацює, Москва може перейти до більш радикальних заходів. Залежно від критичності ситуації з водою, Росія могла б або зруйнувати українські греблі на Дніпрі, які перекривають потік води, або спробувати зайняти частину півдня України вздовж Північно-Кримського каналу. Подібна військова операція змусить Росію закріпитися приблизно у 60 кілометрах на північ від Криму, біля берегів Дніпра. Проте жодна з цих дій не буде легкою. Росія застосує війська лише в тому випадку, якщо всі інші варіанти будуть повністю вичерпані. Проте війна починалася і через менші причини. Геополітика – це мистецтво вибирати неприємне, щоб уникнути катастрофічного. Якщо вам сподобалось відео, будемо вдячні за лайк під ним та підписку. Також нагадуємо про наш телеграм-канал. Посилання в описі. До зустрічі!